вибрались сьогодні все-таки катнути. Вітерно, капець. 22 кілометри, я тільки достав камеру щось познімати. Дуже задуває, дуже шумно. Полуха десь там ззаду плететься. Під'їжджаємо до спуску. По плану сьогодні виїхати до річки Західний Буг і розвідати класні під'їзди машиною. Десь туди, поближче до польського кордону. Перший етап педалірування закінчився. Тепер починається розвідка. Класно, їдемо тут. Ліс грибами пахне, файно так свіженько. І вітер не дує сильний. Тут якось сховалися в лісі від нього. А вон де він там починається? Це ж озеро. Бач, там ж тупік. Я бачу, там знайшли нормальну точку для під'їзду от такою польовою дорогою і нормальну точку для виходу з води. Тут не видно звідси, але там вроді такий пологий бережочок є. Можна припаркувати пару сплавзасобів і так витягувати. І отак сюди. І отуди на машину скинути їх. Коротше, зараз звертаємося, будемо жерти десь. Жерти хочеться в магазинах села, не кажу в магазинах села. В селі магазинів немає. Треба буде виїжджати на дорогу трошки, там вже побачимо, як воно буде. Що ти, злодій, вкрав яблуко? Ні, я знайшов. Неправда. Молодець. Тут ти все натрусив. Нормально, прикольно. Яблук накрали, то вже треба красти далі. О! Ось така штукенція. Полуха бандит знатний, він би зараз тут все поле обікрав. Що, завтра як нормальна погода буде, йдемо кататись? На поле кататись. Це вже друге таке КПП за сьогодні. І друге пусте. Ну і два рази ми були біля польського кордону. І що ми за сьогодні встигли? Не знаю, 75 кілометрів проїхати, поки що. Ні, ну але що ми побачили? 78. А, 78. Побачили в лісі болото, буг, комарів і погранзаставу. Накрали яблук. Чого накрали? Соняшників. Соняшники крав ти. А ти яблука. А я не крав, вони лежали за оградою. Так, звісно, він такий весь чесний. Та. Велоклуб за життя. Ксадів, що ти? Велоклуб за життя, от як треба проводити клуб. Їздити десь, а не цей. Хоч щось робити і пости. А не перепости галіві. А не перепости. Бучі. Коротше, він мав на увазі, що передає привіт
Андрюхиному клубу велофетишистів і любителів полежати на дивані. З пивом, да. Вертаємося на рідні землі. Кілометри зараз. Трошки нормально катнули. Все, що треба було розвідати, розвідали. Заїхали ще в декілька точок. Ти саме варіш. Познайомились з групою велосипедистів з Володимира. Ну, в цілому такий продуктивний деньок. Жопа з непривички болить.